Стоп-слово «Таурус». Німецький Бундестаг закликав уряд надати Україні систему озброєння великої дальності, але без згадки про німецькі крилаті ракети. За дебатами, які переросли у парламентську сварку, спостерігала сьогодні Тетяна Логунова. Сьогоднішній парламентський день мав стати символом підтримки України. Партії, що входять до німецької рядової коаліції, запланували дебати, присвячені 10-й річниці російської війни проти України. І підготували для голосування подання про надання Україні додаткової військової допомоги. А саме боєприпасів та систем озброєння великої дальності, які б дозволили українському війську завдавати ударів по стратегічно важливим цілям в російському тилу. Утім, у порядок денний втрутилися опозиціонери. Християнські демократи уважно почитали документ і не зрозуміли, про які ж далекобійні системи йдеться. І швидко винесли у сесійну залу власне подання про передачу Україні Таурусів. Україні необхідно озброєння. Колеги з урядової коаліції, я прошу кожного з вас підтримати наше подання і нарешті змусити уряд передати Україні далекобійні крилаті ракети «Таурус». Це рішення парламент очікувано не підтримав. Партійна дисципліна не дозволяє урядовим партіям голосувати за подання опозиції. Утім, християнські демократи не здалися. І коли коаліційні партії представляли вже свій документ, допитували кожного доповідача, про які далекобійні системи йде мова. Це «Тауруси» чи ні? Я не знаю. Я не можу відповісти на це питання. Я читав це подання. Його автори мали свої причини сформулювати так. На це питання опозиціонерам не зміг відповісти ані міністр оборони, ані інші представники коаліційних партій. Тож вони вирішили звернутися особисто до канцлера Олафа Шольца. Я би хотів почути від канцлера Шольца, що за проблема у нього з передачею «Таурусів». Цього ніхто не знає. Ми не чули жодного раціонального пояснення. Все пояснити можна публічно або не публічно. Але українці і ми, депутати Бундестагу, мусимо знати, чому у поданні правлячої коаліції нема слова «Таурус». В результаті, після довгих дебатів, німецький парламент підтримав подання коаліції з формулюванням надати Україні систему озброєння великої дальності, без уточнення, які саме. Остаточне рішення про передачу того чи іншого виду озброєнь ухвалює уряд на чолі з канцлером Німеччини. Позиція Олафа Шольца поки не змінилася. Він і досі не готовий дати Україні далекобійні крилаті ракети «Таурус». Каже, для цього потрібен правильний момент. Тетяна Логунович, Слав Фролов, подробиці, німецьке бюро телеканалу «Інтер», марафон «Єдині новини».